Мікрорайон, що опинився під прицілом рашистів із перших днів відкритої збройної агресії, поступово відбудовується. І цього тижня 2 бригади покрівельників, а це співробітники Чернігівського 10-го ЖЕКу, а також їхні колеги із Хмельницького, працюють на даху однієї з 9 поверхівок по вулиці Білова. Спочатку ми відремонтували покрівлю цементом, бетоном, зробили її рівненькою для того, щоб покрити покрівлю євроробіроїдом. Поклали нижній шар, тепер робимо верхній, щоб все було добре, щоб людям не протікала покрівля, щоб у них було сухо в квартирі. Чоловік каже, роботи відчутно додалося. І на об'єкти вийшли ледь не одразу після бойових дій із тими матеріалами, що лишалися. Потім місто їх закупило стільки, скільки потрібно. Якщо говорити про цей будинок, то масштаб тут невеликий. У кожному корпусі приблизно по 100 квадратних метрів уламкових пошкоджень, тобто всього кілька квартир. Загалом же покрівель, які потребують нагального ремонту в управляючому комунальному підприємстві, близько 2,5 тисяч метрів квадратних. І є задачі серйозніші. На цьому будинку удар прийшовся у стіну, а є квартири, які повністю пробита покрівля, і там дірка здорова. Є 3 на 3, у діаметрі 5-3 метри, по-різному буває, який снаряд попаде, чи бомба, чи снаряд, чи міна. Нині головне – це закрити критичні руйнування і підготувати помешкання до опалювального сезону. Тобто готові вони мають бути вже до осені. Цей ЖЕК другий після КП «Новозаводське» за обсягом пошкоджень. І якщо порівняно з мирним часом площа покрівель, які потрібно відновити, тут не надто змінилася, то кількість робіт зі скління збільшилася вшестеро. З 220 будинків, які ми обслуговуємо, пошкоджено 150. З них з прямим влучанням снарядів – це 50 будинків. Це де снаряд влучав до 10 разів в один будинок. Ремонтуємо місця загального користування, ці ж покрівлі, під'їзди. Квартира – це більш приватна власність, і тут вже, скажімо, не наша відповідальність трошки. Це вже перш за все відповідальність держави. І компенсацію витрат мешканців і, в принципі, ремонт повинна забезпечити держава свого фінансування. На ремонти дахів, скління вікон у під'їздах і частково їхню заміну повністю на металопластикові, а також обслуговування внутрішньобудинкових мереж, для цього КП із бюджету міста виділили 6 мільйонів 900 тисяч гривень. Всі необхідні матеріали вже доставили. Однак, як зазначають на підприємстві, реально оцінити пошкодження вдається лише у процесі. Тому це не остаточні цифри. Вставивши будинок, на перший погляд, здається, 500 квадратів покрівля. Коли починаєш знімати свій старий шар, то там воно трошки виходить завжди більше. По плану ніколи не вкладаєшся. Якщо десь чогось буде не вистачати, то, в принципі, я думаю, що власними силами десь за рахунок тарифу будемо докупувати. Нагадаємо, що на проведення першочергових робіт у житловому фонді спрямували 30 мільйонів гривень із бюджету Чернігова. А як підсилення наших комунальників, до міста приїздять працювати фахівці із інших регіонів.